Сьогодні працівниками головного управління національної поліції у Львівській області у рамках акції, всеукраїнської акції «I can help you» разом з працівниками Міжнародного благодійного фонду постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод було проведено тренінг з неповнолітніми, які перебувають на профілактичних обліках підрозділах ювенальної превенції на тему «Домедична допомога». Метою даного заходу є, щоб діти знали, як поводити себе в певних ситуаціях, наприклад, там під час дорожньо-транспортної пригоди притримали тілесних ушкоджень. Ми вчимо, як надати домедичну допомогу потерпілим, як зберегти власну безпеку. От сьогодні ми якраз учнів вчимо, як правильно себе поводити. Тобто спокій, власна безпека, викликати швидку і надати домедичну допомогу. Зараз наступає літній період, на різних водоймах діти плавають і можуть так само побачити, що друг його топиться. Які його дії? Допомогти своєму другові потопаючому, чи навіть комусь іншому. Це дуже важливо. Вкладаємо. Прошу дивитися, як от руку, так? Кажіть отак. Не рівно обентувати, а отаким. Ні. Так, переверни. Отаким чином, так, тобто, от сюди навскоси, щоб трошки було, так? І тоді вже далі бентуємо. І бинт брати теж, прошу запам'ятати, так як я взяв, бачите, не так, щоб він з-під низу, а так, щоб він вам розкручувався далі і далі і далі. В аптеці є цілий такий згорток, прикладаємо бинт і притискаємо. Перед тим підняла, відкрила дихальний шлях, так, бере за підбородок, отак, так, щоб відкрити дихальні шляхи. Так, так, дихальні шляхи, робіть, але. Так, прикладаю вухо туди, тут слухаю, а тут дивлюся, чи легені працюють, чи дихає, чи не дихає. І рахую до 10. Ну, треба 30 разів відтискати. Так, 30 разів з силою такою, щоб не прогинати 5-6 сантиметрів. От пробуйте, як тиснете так, а там вискочить зелена мітка. О, ще найсильніше треба, так? Отаким чином 30 разів, знову ж, а для чого робимо замах? Щоб руки не скользили. Для того, щоб мати силу, стаємо чим поближче до тіла. Так? Тут взяли руку в замок. Для того, щоб одною рукою не мав сил, стараємося бути якнайближче до тіла, щоб тут був прямий кут. І таким чином натискаємо 30 разів.